браконьєрить ви тут не будете. Хто браконьєр? Ти браконьєр. Хто ти такий? Вызывайте, а вас скажи, что тут сейчас серьезный конфликт назревает. Я забираю, сука, сказал! Тихо-тихо-тихо! Алими китайские сети. Фиксируй. Я мои проблемы! Приветствую вас, друзья, вы на YouTube-канале «Все для клёва». Сегодня очередное видео нашей постоянной рубрики «Все бы так», в котором мы показываем примеры действий людей, сталкивающихся с браконьерами. Герои сегодняшнего видео – отец с двумя сыновьями, которые узнали, что на реке Ингулец, возле их поселка Широкая, это Днепропетровская область, группа молодых браконьеров ставят сети. Полиция, к сожалению, очень долго едет на вызов, так как всего два экипажа на весь район. А рыбоохранного патруля они там вообще никогда не видели. Поэтому приходится самоорганизовываться. Ну це ж він. Да. Що не хватає? Це ж він. Що не хватає? Що тобі не хватає? Я п'ять. Ти наші далі рибку половив. Да, я тут стою. Так я ж стою. Що таке? В общем, друг, я так понял по твоєму дзвонку. А ну, Влад, подивись, з лопатою цей прибігав или ні? Повернись. Йому далеко від Влада. Не цей? Я не вмірю. Ні? Ні. Хорошо. Так що, в чому діло? Так що таке, я не понял. Ну, в тебе одні сітки поубирали, і ти далі продовжуєш. Де їх ставлю? Це не твої сітки? Де їх ставлю? Це не твої сітки? Де їх ставлю? Всю. Де їх ставлю? Хорошо. Зараз почистимо. Не любим таку дрочку. Де вона? Да? Де вона та сітка? Яка? Яку ти сняв браконьєрську сітку? Де вона? Тут. Фіксируй повністю все. Да, є. Де сітка браконьєрська? Та чи ти оцього грав, блядь? Та б... Тихо, не грубіть. А гараж? Гараж давно не горів? А, гараж горів? Да. Давай. Все, 102, визиваємо 102. Ну, давай. 103. Чи ти біля, біля за Україна? Куди ти тікаєш? Кто тікає, чув? Хто ти такий вообще? Що ти хочеш? Да, хто ти так твоє? Хто ти такий, блядь? Чув Україну. Гражданин, блядь. Що ти мені ще тут базариш, на я тікаю. Чув, тихо, не кричи. Зараз будеш ти тікати. Не кричи. Не кричи, нахуй. Держи себе в руках. Держи себе в руках. Не тікай. Да і хто тікає? Ти що, я взуюсь зараз, нахуй, блядь, буду стоять з тобою до последнього. Що ти хочеш, блядь? Ти впевнений цього? Ти помниш цього? Це скутер на річці, там руку обіцяв комусь відрізати. Оце він. Ааа, старий друг. Та і що? Так що напомнити тобі, може? Ти напомниш, собрався? Ти напомниш? Чу, малий, лучше обери. Малий, лучше обери. Ви можете ще час на річку наряд прислати? Чу, малий, лучше обери. Кажу. Та дійшов від нього, диви. Кажу, що обери. Ти слышиш, що дійшов від нього? Тут ситуація серйозна. Кажу, обери, ребята. А ви, ти лідер? Чу, Ванюк, сюди, моя залишка. Сюди, йди, швидше, сука, не тормози. Чу, я понял. Серега, набирай з тобою. Ви з дитиною прийшли. Ти на мій? Да. Набирай з тобою, Серега. Ти чого кидаєш з веслом? Не понял. Ти чого кидаєш з веслом? А ти мене знімаєш? Не понял, ви що, можуть тобі? А? Увазь. Ты что кидаешься с лесом? Я тебя спрашиваю. Ты что кидаешься с лесом? Ты что кидаешься? Самозащита. А что ты мой идешь? Что ты мой идешь? Ты что кидаешь? Что ты мой идешь? Я не понял. Ты что кидаешь? Что ты мой идешь? Ты хочешь ударить лесом? Ну, нет, конечно. Ладно. Ну попробуй. Не подходи. Чу, ты мой. Попробуй ударить. Я кажу, не подходи, мой. Чуешь? Что значит не подходи? Кажу, не подходи. Кажу, не підходь, чув. Кажу, не підходь до мене, чув. 102, визивай 102, скажи, що тут зараз серйозний конфлікт назріває. Ось все, фіксируй, Влад. Встань. А сеточка, мешочек сеточка, мы все. Тихо. Алими китайские сети. Фиксируй. Есть. Назад, я сказал назад. Любое бросание будет как нападение. Давайте. Переправа. Я сказав назад! Я сказав назад! Оце буде уничтожати! Ага.
Низу сразу там вот. Все, поберем зараз. Дима, снимай. Есть, есть, есть. На свет, конечно. Куда вытекаете, ребят? Ну, горечка на мне. Что нам делать? А мы уходим от конфликта, и все. Обрыж. Ты пришел баллончиком, еба. Да шо, блядь? Ты шо, сука, снял, что я там в сетке, блядь? Что ты конечник, конечно, блядь? Фиксируй хорошо. Иди на фиксируй, блядь. Какие сетки вы только что на лодке снимали сетки. Пожалуйста, кажу. Вы только что снимали сетки. А ты сетки снимаешь? Конечно. А что ты их снимаешь? Потому что они браконьерские. Ну я так само, они браконьерские. Значит, мы их сейчас уничтожаем. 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 Какой лодка? Спокойно, спокойно. Да это безумно. Яка лодка? Все, значит, машина на голову. Кого там были собрать? Хай там побыстрее уже. Да мне насрать! А мне тоже! Ждем! Хай побыстрее уже. Конечно ждем! Вы шо, капцы, вы подурели! Подурели, конечно подурели! Мы все сняли, если приедем. Давай, вали отсюда! Ты кто такой? А ты кто такой? Ты блатного с собой кожи. Образовался ты что, блатный дядя или что? Еще раз. Почему не дивиться на мои рисунки? Да у тебя их нема, чтобы на них дивиться. А ты не на них не дивись. Что такое? Что, ты дальше хочешь? Ну, конечно. Я тебе сказал, давай. Спокойно себе держи. Ты что убрал? Убери мы слово. Димо, ты не мати, нас вон не дивись. Спокойно себе держи. Спокойно, ты что? Димо, убери мы слово. Убери, я сказал. Ты выбляй. Все, уходим. А никто не дай не уходит. Мы будем ждать всех. Все, будем ждать. Ты снимай. Лодку ты не забираешь, сети тоже. Все, передай сейчас сразу в рыло. Давай, я готов, давай. Я сказал. Дима, снимай обязательно. Есть, есть, есть. Снимай обязательно. Выиграй. Давай, мужики, давай, снимай, давай. Мужики. Ты хочешь за це ще сісти? Друже, так ти сам лізь. Я забираю все, я цим согласився. Ти не забираєш. Я забираю. Сіті забирай, сіті. Я забираю лодку, слышь, я согласився. Ти не забираєш нічого. Ти махай мені своїм балончиком, слышь. Я забираю лодку, це значно. Що ти забираєш? Сіті забирай, сіті, посадь. Я забираю, сука, сказав. Я забираю, сука, сказав. Тихо. Давай щось, може, якось побыстрее. Васильковський. Що тобі по я сказав? Щас у їбу нахуй. Снімай, снімай, хорошо. Я набрав. Я сказав, я лодку забирам і по***ю нахуй. Значить, сидіть, забирай хуй. Лодку заберу, я сказав. Ти вже це не знаєш. Я сказав, мені по***. Назад уйди. Воно стоїть цього? А воно того стоїть? Воно того стоїть? Я свій ще заберу. Що ти свій заберу? Я їх заберу. Та ти хоч в кучу собереш. Я їх заберу. Не трож. Ну ти що? Я їх заберу. Я скажу, я заберу. Провокатор. Це й опит. Я заберу. Та снімай, хуй там. Це опит, мені кажуть. Снімай, снімай, ти ж хоч. Хто піде, сказав, мужики. Пожалуйста. Що ти сказав? Пожалуйста. Що ти сказав? Пожалуйста, я сказав. Ну я... куда ты тікаєш? Куда? Я забрав свою вещь. Куда ти тікаєш? Я свою вещь забираю. Яку ти вещь забираєш? Обич. Ти мені балочку. Яку ти вещь забираєш? Слышь, уходь, я сказав. Яку ти вещь забираєш? Пожалуйста, уходь. Я свою вещь забираю. Ты что, балочком тикаешь? Ты что, нет? Конечно. Поможи. Конечно. Поможи, пожалуйста. Что тебе помогти? Лодку потяни. Алло. Ми питаємося, він скорик браконьєрів. Братан, біжіть, пожалуйста, іди на переправу, їдаю, я теж жду. Пожалуйста, я кричу, я в сторону старого міста, я по стороні дороги. Пожалуйста. Ти помнишь, я говорю? Конечно, ви будете мене помнити. Так, конечно, забудь, тобі трудно забути. Я вас не забуду тоже. Да. Ну, радуйся. А чим мені радувати? Радуйся. А, є 8496 ВЕ. Що ти там, блядь, блядь, тут? Номер машини АЄ 8496 ВЕ. Блокіру їх, не давай йому їх. Та що там блокіру, ніхто ніде не їде, що воно не блокіру сидить. Блокіровщик. Ну чого ти такий борзий? А чого ти, чого ти такий? Чого ти натнув? Що ти блокіруєш, пацанів? Ну ти прийшов, що ти такий борзий? Я тобі сказав, браконьєрить ви тут не будете. Хто браконьєр? Ти браконьєриш, ти ставиш сеті. Защищайся.
Все, защищайся. Защищайся. Братан, я тебя жду, кажу, блядь, чуешь, мои проблемы, нахуй. Я мои проблемы, как блядь. Через сколько ты будешь, братан, я тебя жду. Снимай. Сейчас я кто-нибудь по снизу останусь. Да, ты шо? Да. Палку якусь би взяти. Де? Він поліцію взяє, так не поняв. Так є, вірно. А той свалив, так? Да? Того ума більше. Браконьєр, це сальний, ти браконьєр. Ты браконьер. А ты знаешь, кто ты? Кто я? Дичь. Це твоє суб'єктивне. Ну, 102 дзвони. Це твоє суб'єктивне. Давай, давай. Да, 102. Так, ладно, не встрав. Бриз, я зараз ти зразу для глубашки. До мене приближав. Бриз. Бриз. Тому що ти нарушав. Я щось нарушав. Бриз. А що я нарушив? Бриз. Ловив рибу, братан. Ти бачив, що я ловив її, а? Звісно. Бриз. Ти бачив, що я ставив сіт? Так, бачив. А ну, спокійно. Широківський район, СМТ Широка. Ну так і стой, куди ти тікаєш? Ти доволіся, ти забрав? Жди! Нікуди ти не тікаєш? Жди! Слышу! Снімай, снімай! Алло! Нікуди ти не тікаєш? Ти перший вже в'їбал, я там не... В'їбал, а потім в'являє! Алло! Що? Да, виходь, давай! А нікуди не виходиш? Не хоч! Зади на місці! Ну, Дімон! Сідай, ти ж нахуй п***хлі, блі! Це права! Катай, сюда машину поехали. Мужики, кто пшикнет, я его покажу, будет рака. Поехали. Будет, конечно, будет. Никто не уезжает. Я еду. Стоите, ребята. Тикаю. Ну и кто ты после этого, а? Блатный петух ты, сука, к***ный. Понял, кто ты? Тикай, нахуй, к***ина ебана, блядь. Друзья, если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал «Все для клёва». Если вы сталкиваетесь с браконьерами, обязательно включайте телефон в режим видео и снимайте их. Будем делать вместе их известными. Всем удачи, всего хорошего, встретимся на рыбалке. Пока!